Без роботів у супермаркеті майбутнього, звісно, не обійтися. Принаймні, поки що триває випробувальний період. Експеримент функціонує. Клієнти можуть робити тут покупки. Тобто все вже готове до застосування. Проте тут ми ще півроку тестуємо різні варіанти, щоб вирішити, що саме втілимо на практиці. Ключовий елемент у супермаркеті – цифрові інформаційні табло. Коли покупці вказують на певний продукт, на екрані з'являється інформація про його склад, алергени чи походження. Це вписується в концепцію кооп. В асортименті кооперації багато продуктів з Італії та вироблених дрібними фермерами. Хоча вже нині частка торгівельної мережі на ринку 18%, керівництво шукає нові напрямки розвитку. Часи масової продукції минули. Потрібно враховувати потреби окремих клієнтів, навіть якщо вони менше заробляють. Цим покупцям ми теж повинні уможливити доступ до якісних та безпечних продуктів харчування. Хто саме зможе дозволити собі покупки в супермаркеті майбутнього, залежатиме, втім, і від ціни техніки, яку застосовуватимуть у ньому.